Що я вибрав лише двох учасників другого туру. Вас звати? Ірина. Ірина, вас звати? Артем. Артем? Артем. Хто? Хто? Будь ласка. Як у нас на Україні сіла не квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Спасибі. Мужчина? Як у нас на Україні всі лани квітучі, як у нас на Україні люди всі співучі. Вам хто-небудь казав? Вам хто-небудь казав, що ви схожі на Івана Урганта? Не побритого, правда? Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Покійно, будь ласка. Як у нас на Україні люди всі співучі, як у нас на Україні. Що ж ви слів не знаєте, люди всі співучі? Хай же щастя буде в домі і пісень багата, бо без пісні в Україні не буває свята. Значить, дивіться, давайте домовимось наступним чином. Зараз Юля назве третього учасника, а я потім назву четвертого. Я хочу мужчину вибрати. Ти хочеш мужчину? Ви, це, ви кушину, ви не сусід, не родич, ні. Не коханець, ні. Третього учасника вибрала Юля Кувшина, спасибі. Давайте ми все-таки виберемо того, хто стоїть на сонці, а не в тіньочку, правильно? І це буде оця дівчина. І це буде оця дівчина, ваші оплески.
Як я казав, наші спонсори не дають піти з Майдану нікому ображеним, тобто без подарунків. Подарунок перший від Лісми. Лісма п'єця, пісня лється. Будь ласка, це вам. Для того, щоб ви зрозуміли, що все серйозно, ви зараз будете вибирати пісні, співати їх у другому турі. Шановні жителі Миколаєва, надалі від вас знадобляться ваші оплески і ваші гроші. Давайте вас познайомимо, хто буде в другому турі сьогодні виборювати звання найкращий народний співак України. Здравствуйте, меня зовут Алексей, я гость города. Не, стоп. Алексей. Алексей. Оплески Алексею. Артем. Артем. Ирина. Ира. Оксана. Оксана. Я думаю, що ви розберетесь, хто як співає після того, як вони проспівають пісню в другому турі, до якого ми і переходимо. Тур називається «Пісня на вибір». Ваші оплески ще раз учасникам другого туру і вам.